новостів. Продовжуємо актуальні теми дня сьогоднішнього обговорювати та й загалом аналізувати цей тиждень. Найближчі півгодини з нами політичний аналітик Андрій Бузаров. Андрію, доброго дня. Будемо починати ось із якої інформації. Україна закрила в'їзд для чоловіків із громадянством Російської Федерації в віці від 16 до 60 років. Про це на нараді у президента заявив керівник Державної прикордонної служби Петро Цигикал. Раніше у зв'язку із воєнним станом Україна заборонила в'їзд до Криму для іноземців. Почуємо. В пунктах пропуску здійснюються посилені заходи контролю. На сьогодні обмежено в'їзд іноземців. Перш за все, це громадян Російської Федерації. Здійснюється не пропуск громадян Російської Федерації віком від 16 до 60 років. Це осіб чоловічої статі. У свою чергу, за повідомленням російських джерел, Російська Федерація не буде забороняти в'їжджати українцям. Про це заявила офіційний представник МЗС Росії Марія Захарова. Каже, відповідати дзеркально на рішення Києва було б недоцільно. Вона наголосила, що обмеження на в'їзд в національному масштабі можуть призвести до колапсу. Почуємо цитату. Говорити про дзеркальність просто страшно, тому що якщо хто-небудь спробує повторити дзеркально те, що відбувається зараз у Києві, то це може призвести до божевілля. Ну, стосовно дзеркальних заходів, Російська Федерація говорить про те, що не застосовуватиме їх. А наскільки безпечно зараз українським чоловікам їхати до Російської Федерації, як гадаєте, Андрію? Я думаю, що на государственному рівні со стороны Российской Федерации не будет никаких жестких мер по отношению к тем гражданам Украины, которые ездят, будут продолжать ездить в Украину. Ну, возможно, какие-то отдельные частные случаи со стороны там, граждан Российской Федерации, нелицеприятные в адрес украинцев, возможно. Но на государственном уровне я не вижу какого-то негативного отношения к украинцам, которые туда ездят по работе, по учебе, по личным связям. Буквально недавно у меня знакомый из Новосибирска вернулся. То есть, ну, спокойно ездят. А что касается въезда россиян сюда, то я не видел здесь глобальных каких-то негативных отношений к россиянам. Я видел в Москве, в Киеве номера российские, автомобильные, то есть сюда они приезжают. Поэтому эта мера безопасности, она, очевидно, продиктована формальными причинами, то есть соблюсти те меры, которые предписал президент в пункте, особенно, по-моему, 12-13, засекречено. То есть мы многие вещи не знаем. Поэтому то, что будет происходить в рамках военного положения, введенного в регионах Украины, наверное, мы и до конца, может быть, и не все знаем. До речи, так, зараз долучимо до нашего эфирного обговорения Игоря Мосійчука, народного депутата, від фракції Радикальної партії. Пане Ігоре, доброго вам дня, вітаємо вас. Доброго дня. Ну от, дивіться, керівник Державної прикордонної служби Петро Цигикал говорить про те, що Україна закрила в'їзд для чоловіків з громадянством Російської Федерації від 16 до 60 років. Росія дзеркальних заходів вживати не буде. Як ви, як народний депутат, можете прокоментувати усе це? І наскільки, от ми говоримо зараз в студії, наскільки зараз безпечно українцям, чоловікам їхати до Росії? Я розділив відповідь на ваше питання на дві частини. Ну, я абсолютно підтримую крок про прикордонників українських по забороні в'їзду в Україну чоловікам призовного віку з Російської Федерації. Особа, офіцер головного розвідувального управління Міністерства оборони Російської Федерації під прізвиськом Аймбіндер, який курував теракт на мене, приїхав звичайним потягом з Москви до Києва. Звичайним потягом в підкладці шуби привіз вибухівку, координував дії терористів і потім також звичайним потягом покинув Україну. Тому я абсолютно підтримую дії українських прикордонників. Що стосується українців, які їдуть до Російської Федерації? Ну, перш за все, я хотів би попередити всіх українців, що їдучи на територію країни-агресора, вони наражаються на небезпеку. Їх можуть звинуватити в наркоторгівлі, тероризмі, у чому кинути за грати, так як там вже є сотні українців по абсолютно сфальшованих звинувачень. Але в той же час у мене є питання до української влади, тому що саме українська влада винна в тому, що українці масово їдуть за кордон, в тому числі
до Російської Федерації в пошуках кращої долі, в пошуках роботи, щоб прогодувати свої родини. Тому замість того, щоб роздувати щіки і розповідати, які там круті, влада українська мала подбати про економіку. От наша радикальна партія Олега Ляшка має чіткий план, як нової економічної політики, як відродити промисловість, сільське господарство, дати українцям роботу і зарплату. Тоді українці не будуть їхати за кордон. Ігоре, давайте от тепер поговоримо ще про політичну діяльність. Так, от в межах цих 30 днів, поки діятиме воєнний стан. Я так розумію, ви цього тижня вже їздили регіонами, де воєнний стан запроваджений. Щодо політиків, так, от є якісь, відчули ви на там цей воєнний стан чи не відчули? В чому це все проявилося? Чи не Я особисто не відчув воєнний стан. Зараз я, на жаль, через стан здоров'я не зміг поїхати в Херсон. Там зараз засідає тимчасова слідча комісія у справі про вбивство Катерини Гондзюк. Парламентська, колеги працюють, я на зв'язку перебуваю і ніяких перешкод не бачу. Але в той же час воєнний стан для президента Порошенка почався з того, що місцева влада Бердянська, керуючись тим, що воєнний стан, внесла агітаційний намет радикальної партії. Ну, я думаю, що це останнє, що мало робити влада при введенні воєнного стану. Тому що ми дали 30 днів президенту і військовим для того, щоб навести порядок на тих територіях, 10 областях, подавати хаос і анархію і організувати оборону на випадок прямої російської агресії. А не для того, щоб порушувати права і свободи українців, в тому числі політичні. Дякуємо вам дуже, Ігор. Ігор Мосійчук, народний депутат, представник фракції Радикальної партії в парламенті. Зараз будемо повертатися до обговорення теми вже воєнного стану з нашим гостем Андрій Бузаров, політичний аналітик. З юридичної точки зору, Андрію, як ви бачите, от що зараз таке воєнний стан? Чому обмеження, так, які там місцева влада запроваджує, вони в регіонах? Цих 10, вони фактично різняться. Десь мітинги не заборонені, десь вони заборонені. Десь посилений огляд зараз автівок на блокпостах, десь ні. З юридичної точки зрения я повністю согласен з тою оцінкою, яку дав, по-моєму, даже у вас, в тому числі, в студії, говорив известный юрист, міжнародник Роман Бессмертный, сейчас кандидат в президенти. Он тут очень хорошее название дал. Придумал, напив воєнний стан. От мені кажеться, з юридичної, з політичної точки зрення, це іменно полувоєнне. Так, добре, в якій частині він тоді воєнний? В тому, що формально він підписан і введен в експлуатацію Совета національної безпеки, президентом Верховної Ради. А по факту у нас на сьогоднішній день ще рельси не переходять. Я веду рельси нашого государства на економічні якісь другие критерии подготовки к войне там, и так далее, и тому подобное. То есть мы не видим сейчас солдат в Киеве, их не видят, в принципе, в тех регионах, где введено военное положение, я имею в виду в центральных областных административных центрах. То есть мы не видим перекрытия границ, там, развертывания системы обороны. Вот его ввели вот так, а потом его, наверное, отменили. Так, ну, дивіться, я буквально зацитую. Так, стосовно регіонів, на Сумщині, зокрема, місцева влада заборонила проводити масові заходи акції одразу після там оголошення. В Запорізькій області просили на рівні губернатора носити із собою документи, які посвідчують особу. Ну і вибори перенесені вже в всіх 10 регіонах. Виставили в середу цієї середи у Вінниці озброєні патрулі, і всі підозрілі авто силовики перевіряють. Да, це політичні наслідки, я би сказав. Політико-правові і соціальні. А до цього у нас, от поясніть, будь ласка, мені там і нашим глядачам, посилений режим несення служби національною поліцією. В країні четвертий рік війна. До цього який режим несення служби був? І стосовно підозрілих авто. Їх, здається, постійно обстежували і оглядали детально. Ці пояснення повинні предоставити представителі влади. Мені, як громадянину, як експерту, це непонятно. І точно такі ж питання я можу задати їм. Я не підтримую подібні дії, оскільки реально дуже багато питань. Я могу комментировать последствия этих решений. А что касается реальных действий, то они как минимум странные.
У меня возникает вопрос, вы Масичуку его задали, кстати. Что дальше будет после военного положения? То есть, получается, его должны отменить 26 декабря? Агрессия и ситуация на Донбассе и Крым вернутся в состав Украины, все прекратится? То есть очень странный вопрос, очень странная противоречие. Ну а что это такое тоді? Это репетиция, можливо, перед запровадженням там реального военного стану по всей стране? То, что я вижу, идет реальная подготовка к выборам. Я имею в виду подготовка в штабах. По моей информации, вот, общаясь с разными политиками, которые к вам приходят, на разные телеканалы, они все готовятся, и провластные, оппозиционные, к выборам. То есть, если бы они были уверены в том, что не будет выборов, они не готовились. Даже провластные все готовились. Ну, а им что-то заважает? Не, ну реально. Если бы они уверены были в том, что выборов нет, будет военное положение, власть бы не готовилась. А посмотрите, там Яценюк везде развесил свои борды, Порошенко лозунги армия мова там, и так далее ставит. То есть, все готовятся к выборам. Значит, выборы будут. Вот в каких они условиях будут, это большой вопрос. И когда будет прервано военное положение. И введено ли оно после выборов, там, после президентских, либо накануне. Опять же, интересный вопрос по поводу областей. То есть выборы-то могут проходить теоретически, да, в каких-то областях, каких-то не могут проходить. Либо они приостановлены будут, либо отсрочены. Очень много вопросов. Это взагалі можливо проведение выборов не по всей территории Украины? Смотрите, я вам хочу напомнить 2014 год. Я хорошо его помню. Когда были президентские выборы проведены 24-25 мая, и Крым, Донбасс не голосовал, потому что до этого, 12 мая, там был так называемый референдум, россиянами проводили. И нормально провели же выборы. И все сказали, да, это настоящий избранный президент. А сейчас, если сейчас не будет, допустим, в 5 регионах выборы не пройдут, а другие пройдут, опять же все скажут, наши партнеры, западные прежде всего, скажут, ребята, ну все нормально, вот же вы избрали. А там военное положение, там нельзя, в Одессе вот сейчас ситуация усугубилась. Это еще раз возвращаем к тому, что сказал Бессмертный. Что будет после 26 числа? То есть власть либо должна его отменить, военное положение, либо пролонгировать. Поэтому тут 50 на 50 вероятность, и того, и того. Наша карта. Знову, от ми там з 28-го числа постійно з 27-го показуємо. Як гадаєте, Вінниччина, Андрію, чому опинилася серед? Сьогодні було на одному з телеканалів, задав вопрос журналісту. Я не можу об'яснити, чому. Юридично я розумію. Так, говорять, ну, Придністров'я, Передністров'я, там може бути йдуть нападіння. Ну я був в Придністров'ї 2 місяці назад. В Тирасполе был, когда ездил через Молдову, Украину. Там стоит 600 или 700 солдат российских со времен еще каких годов. Это контингент ограниченный был введен туда по специальным соглашениям. Я не думаю, что 600-700 миротворцев российских могут захватить Винницкую область. Но с другой стороны, если сказать, что это по политическим соображениям введено, то тут тоже не совсем убедительный будет аргумент, поскольку ведь президента рейтинг Винницы довольно сильный. Да. Поэтому мне непонятно, почему здесь есть Винница, почему здесь Сумы, почему даже Одесса попала сюда и так далее. Ну, там выход до моря, Одесса, Херсон. Если везде есть опасность, то нужно было вводить теоретически в любом регионе подобное военное положение, поскольку нам постоянно рассказывают по телевидению представители власти, что, ребята, везде агентура России. То есть теоретически это в Закарпатье может быть какая-нибудь провокация, в Ровно, во Львове и так далее. Но почему-то там не ввели военное положение. В Черниговской области она граничит с Белоруссией. Беларусь – это союзник России по ОДКБ, по военно-политическому. Теоретически, возможно, отовсюду. Но почему-то выбрали именно эти регионы. И власти очень сложно объяснить нам, экспертам, гражданам обычным, почему именно эти регионы выбраны для того, чтобы ввести там военное положение. Некоторые эксперты мне говорят, Андрей, так понятно, вот тут рейтинг президента плохой. Оппозиционного блока, там, Бойко, кандидат в президенты, там, на Донбассе, в Одессе лучше. Например, такой вариант. Логичен. Но тогда зачем вводить сейчас? Если он пообещал на всю страну президент, что он отменит военное положение, ну, к Новому году, да? Надеюсь, так и будет. Но я не исключаю, что в январе могут его повторно вести. Ну, дивіться, зараз поговоримо про це. Дія воєнного стану може не завершитися через 30 днів. Так вважає директор Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна» Андрій Єрмолаєв. Каже, в деяких областях із 10 воєнний стан можуть продовжити і без участі парламенту. Почуємо. Термін дії прийнятого закону – один календарний місяць, і закон не має на увазі право президента продовжувати термін самостійним рішенням. Але в законі про оборону така можливість допускається. Я не виключав би, що, отримавши право на введення воєнного стану в 10 областях, керівництво країни спробує продовжити його в окремих областях з цих 10. Особливо в тих, де з точки зору влади можуть зберігатися ризики – у Приазов'ї, в Харківській області. І це може статися вже без участі парламенту.
Так, ну давайте зараз в юридичній площині, так, от з точки зору права, 26 грудня, які подальші кроки? Якщо цей воєнний стан, ну, наприклад, от Андрій Єрмолаєв говорить про те, що може бути пролонгований. Яка юридична процедура цього? То я думаю, що юридично на сьогоднішній день все це має відбуватися, ну, логічно, якщо розсуждати, послідовательно, то, на мой взгляд, так той же процедурі, в которой оно було і провозглашено. То есть, Совет национальной безопасности принимает решение, указ президента и Верховная Рада. То есть я сторонник вот этого юридического подхода. Кто-то из юристов скажет, да нет, достаточно просто подписи президента или там решение Совета национальной безопасности. Но я считаю, что та процедура, которая сейчас была для ведения военного положения, она должна быть полностью соблюдена и при повторном, при повторной Тобто засідання Ради нацбезпеки і оборони, відповідний указ президента, ну, голосування у Верховній Раді, усе я це, считаю, як і було. Да, я вважаю. Чому? Тому що так би було б ідеально. Чому? Тому що коли ми пролонгуємо якийсь договір з міжнародною, зі країною, пролонгація відбувається точно так же. Тобто Верховна Рада пролонгує і так далі. Тому тут весь порядок суб'єктів або сторон должен быть соблюден. На мой взгляд, это было бы демократично. Но не факт, что президент может в одностороннем порядке это сделать. Є, от, знову ж таки, законом передбачені умови, за яких президент в односторонньому порядку все це може продовжити, і з точки зору права до нього питань не буде. Не готов сейчас сказать, нужно посмотреть внимательно. Но я думаю, что юристы провластные смогут найти сюда какие-то лазейки для того, чтобы подобные действия совершать. Тем более, есть коллизия серьезная, юридическая. Как соотносится операция объединенных сил или АТО? Вот у меня нет объяснений на этот вопрос. Это коллизионность классическая, это нигилизм правовой. Поскольку, если мы ввели военное положение, что тогда делать с операцией объединенных сил, которая была введена в апреле этого года вместо антитеррористической операции? Коллизия правовых режимов. Это очень сложный момент. Здесь надо, чтобы уже юристы конкретно практики изучали этот вопрос, но тут очень много вопросов. И дальше что будет? Получается, мы через полгода, через полмесяца вернемся опять к операции объединенных сил, да? Ну, понимаете, очень моменты сложные. Но я думаю, что все-таки, наверное, не будет пролонгировано. Пролонгіроване воєнне положення. Це політичний більше от зараз аспект стосовно пролонгації, адже тут необхідна також більшість голосів, і як цього разу може голосувати Верховна Рада? Якраз я хотів привести к голосуванню в Верховній Раді, яке я смотрел, хоч і не знаходився в Україні, але я смотрел все, що відбувалося. І от мене більше всього хвилювала позиція Тимошенко. А радикалів не хвилювало? Радикалів, от Ігор Мосійчук, він там об'яснив все в прямому ефірі, чесно. От їх позиція, вона пусть объясняется их представителями. Дело в том, что Тимошенко номер один сейчас по всем рейтингам кандидатов в должность президента. Вот она проголосовала за военное положение. Наверное, был какой-то консенсус. Она, понятно, почему проголосовала. Потому что она последовательно, в принципе, и поддерживала идею введения военного положения. Ну, она про это говорила, как раз с трибуны Верховной Рады. Да, конечно. Тут... Но за три месяца до выборов это потенциальная угроза может быть и для нее. Ну, вона проголосувала. Ну, звісно, якщо... Ну, а яка зараз для неї, як для політика, в ці 30 днів загроза? Ну, якщо відстрочать вибори, то у нього шанс потеряє виграти президентські вибори, а Порошенко тоді залишається автоматично руководителем країни. Ну, а з іншого боку, якщо йти по процедурі, то її фракція може не підтримати відповідну там пролонгацію воєнного стану, і незрозуміло, як там, ну, знову ж таки, та ж фракція радикальної партії буде голосувати, тому що якраз додаткових консультацій тоді з приводу багатьох моментів Олег Ляшко і вимагав під час засідання. Якщо Тимошенко не підтримує голосування, якщо не помиляюсь, 271 голос був за голосування. То есть это минус фракцию Тимошенко 19 или 20 человек. 276, так. Да, но минус фракцию Тимошенко 19, все равно не получает большинство. Поэтому, в принципе, президент может это сделать и без, грубо говоря, фракции Тимошенко. Тогда Тимошенко может пойти в открытую, более активную оппозицию к этому всему, понимаете? Тогда могут... Ну и тем самым нарастить собі еще больше политические баллы. Тут как-то нелогично. Возможно. Но здесь много зависит от позиции президента. И на сегодняшний день до конца непонятно, в принципе, как ему удалось, кстати, консолидировать парламент. То есть как ему удалось набрать 276 голосов. Я честно вам скажу, я уверен был в том, что они не наберут в тот день так быстро голосовали. Но были какие-то секретные, наверное, переговоры, торги, где им удалось набрать. Понятно, что не голосовали представители оппозиционных фракций. Бойко сказал, что это не в интересах страны, что это нельзя делать, что это только подготовка к выборам. И Бойко, скорее всего, и все оппозиционные структуры, за життя фракция, те остатки оппозиционного блока, они и не будут голосовать, даже если повторно будет. Их позиция понятна. Вопрос в радикальной партии, как вы сказали, и в блоке
Боки Тимошенко. Дякуємо дуже вам, Андрію, за цікаву розмову. Андрій Бузаров, політичний аналітик, був гостем нашої студії цієї ефірну останні півгодини. Зараз у нас не тривала пауза, після чого повертаємо.